наш цей директор школи прийшов і до нас запропонував, художньої школи запропонував, чи згідні ви, щоб розфарбувати вам забор. Ми зразу з чоловіком согласилися. Одне рішення прийняли за одну минуту. І так нам дуже сподобалося. Приїжджають зараз, вже це за два дні нам розфарбували. Приїжджають і молоді, і дівчата з колясками, і діти. Всі фотографуються, я виходжу, їх піддержую, кажу, приходьте всі, фотографіруйтесь. Самічківське мистецтво дуже вразило, і ми вирішили долучитися до того, щоб, по-перше, проводити майстер-класи в Києві, для того, щоб люди дізнавалися більше про цей розпис, вчилися його малювати і далі розвивали. Самчиківський розпис, самобутній розпис, він багатий на традиції, багатий на колористику, багатий на різні композиції, такі, зокрема, сама основна композиція – це дерево, образ світового дерева, коли люди вірили в світобудову у вигляді великого дерева, де в основі могли бути тварини, могли бути люди. Далі, так само і основний стовбур – це основна дорога, як кажуть, дорога в небо, і могли обов'язково бути присутні птахи. Птахи були символ вірності, любові, злагоди. Їх називали ще небесні або сонячні створіння українці. Далі був образ ще дерева життя, райське дерево, чудесне дерево, казкове дерево, квіткового дерева та самі гільце. І так само була композиція ще вазон, де в основі, тобто внизу, міг бути горщик, могли бути горішки, могли бути ягоди. І звідти виходить основний стовбур, де виходять гілочки, і на яких обов'язково буде листочки, квіти і елементи. Так, елементи вони називаються, може бути горішки, жолоді, калина, ягода і так далі. Писанка українців була символом зародження життя, відродження життя, символом весни. Вон писаночка, далі відходять основні гілочки з квіточками, а квіточка була символом дівчини, символом природи. І зверху птах, а птах теж, я говорив, символ вірності, любові, злагоди, символ матері може бути. Далі і зверху жучок, бачите, жучок, може бути сонечко, може бути любий жучок. Це може бути і доповнення до композиції, може бути як елемент визначальний. В центрі, подивіться, так сукош птах сидить, але він в іншому варіанті, тобто іншій формі. Там птах зверху, тут птах внизу. Але подивіться, картина, в загальному картина хати, картина стіни, вона розбита на три частини, але три частини об'єднані в одну єдину фактично. Тому що в центрі ось є основний елемент, птах більший і птах трошечки іншої форми. А от зліва і справа вони схожі, але вони не ідеально схожі композиції. Але в загальному вони схожі. Тобто для підтримки центральної композиції вони як є підтримочка зліва і справа боку. У нас з'явилася мрія розписати хати села цим візерунками самчиківського розпису, для того, щоб в'їжджаючи в село, зразу було все видно. І щоб люди дізнавалися про те, що існує таке арт-село, їхали сюди більше, і село би розвивалося, і разом з ним би розвивався розпис. Олена Пчілка, мама Лесі Українки. Вона займалась народною творчістю, художньою творчістю народною. І будучи от в полонному, вона досліджувала і цей край. І вона, оскільки примикаємо Волинь, південно-східна Волинь, ми примикали до Поділля. Поділля мала таку сталу традицію розписувати хати. Всі українці там, де живуть, вони розписують хати. І вона прийшла до висновку, що на південно-східній Волині повинен був побудувати розпис, хатній розпис. Але вона зразків не знайшла. І вона посилається на усну народну творчість, де молода, коли покидає хату, вона співає, хтось тобі, мама, буде віконниці малювати, печ малювати.
от, покидає хату. І дружки співали, що вона прийде до нової матері, буде їй полотно ткати і хату малювати. Ну от і в кінці ми займалися, у нас було таке творче об'єднання любителів мистецтва, малювали, карбували, фотографували. От і вирішили знайти отакі зразки оцього народної творчості. І в одному селі нашого району, в Северинах, ми знайшли, хата була розписана, потім скриню знайшли. І від того почали нас. Ну, традиційно народний розпис, перейшов з танкові живопис, якби вже традиційні картини. А потім зараз перейшло вже, як бачите, така акція з київськими друзями. Розписуємо хати.